Вони ніжно усміхаються та під руку один з одним заходять до зали реєстрації. Сьогодні одразу 12 херсонських подружніх пар, які прожили у шлюбі 50 і більше років, відчули радість та хвилювання, як і у день свого весілля. Наречених, як і годиться, гості заходу зустрічають бурхливими оплесками. Секретар Херсонської міської ради Галина Лугова розповідає, урочисто вітати херсонські пари з їх золотими та діамантовими весіллями – вже гарна традиція нашого міста. Цього разу цей чуттєвий захід відбувається в 19-те. Сьогодні неймовірно прекрасна подія для нашого міста Херсона, для всієї територіальної громади Херсонщини. Сьогодні ми святкували діамантове весілля. 60 років люди в шлюбі. Святкували сьогодні 50 років спільного життя разом у шлюбі. 55, 57, 54. Неймовірно чудовий захід, і такі заходи потрібно обов'язково проводити. Тому що сімейні цінності ми маємо ставити понад усе, тому що щаслива родина – це основа всієї нашої державності. Для головних героїв заходу влаштували справжню весільну церемонію, під час якої вони проговорили один одному обітниці та випили келих шампанського. Не обійшлося і без весільного вальсу. В'ячеслав та Марія Зубко цього року святкують 51-шу річницю спільного життя. Одразу підкреслюють, це було кохання з першого погляду та дякують долі, яка звела їх разом, адже вони з різних країн. В 60-му році я служив на Северному флоті. Приїхав в командировку в Гомель, в Білорусі, там познайомились. Ну і через полгода я знову повернувся, забрав Марію Павловну. И вот то мы служили на севере, потом перевели меня в Кострому, с Костромы сюда, на Украину. Всякое было, может, иногда и ругались, но он постоянно то командировку, то уезжал же, а потом мы ждем его. Поэтому нам некогда было ссориться из-за чего. Вот так вот мы и жили. Постоянно как, в тоске друг по да, другу. Так, как что. Бы встречались. Каждый год встречаемся. А ось Михайло Крохмаленко свою дружину Ялину зустрів у рідному селі Музиківка, що на Херсонщині. Своєю історією подружжя ділиться із задоволенням, зазначаючи, що за 50 років почуття лише зміцніли. Ми з одного села. В школу ходили в місті, потім підросли. І також в нас з'явилася любов, зав'язалася. І ми поженилися, пішов в армію, прийшов, в общем, жили. І в даний момент це вже 50 от прожили. Два сина є. Конфети, цвіточки, все було, дарили. Хороша свадьба була, було шикарно. Все добре. Випадкове знайомство під Новий рік, яке затягнулося вже на 60 років. Саме так про своє діамантове весілля із усмішкою говорить родина Таранущенко. Тоді Олексій щойно повернувся з армії до Херсона та зняв кімнату у будинку по сусідству із Світланою. Новий рік, мама мені говорила, ти завжди, говорить, відмічай у себе краще, нікуди не ходи, я спокійніше тоді. Дом большой у нас, ну и вся компания, значит, у нас Новый год должны были встречать. Ну, пришли, вот мы познакомились там. Вот, потом разошлись как-то пути наши. И где-то через полгода даже, наверное, больше, случайно в доме офицеров танцы там были. Ну, вот пошли мы на танцы и встретили. Ну, и с тех пор фактически началось вот... У нас дружба спочатку, потім це переросло більше чувства. А от подружжя Головко познайомилися у сусідньому місті Миколаїв, де вони відмічали день народження спільного знайомого. Обставини першої зустрічі розповідають і нам. Коли я прийшла після танцю сісти на свій стул, він сидить на моєму стулі. Я говорю, ой, моє місце зайнято, я пішла далі танцювати. Вот, да я вступлю, садитися, я говорю, ні. Потом поговорили, повстречалися, ну і поженились. 11 ноября ми встретились, познайомились, і 11 ноября в нас родилася дочь. Привітав з ювілеєм подружні пари міський голова Ігор Колихаєв. Від його імені пані Галина вручила усім парам букети квітів та подарунки. А ось артисти обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша привітали присутніх творчими номерами. Щоб вірити невідомим смакам, у нас є... Минувшие дни. С праздником! Я не слышу аплодисментов.
Это живой пример, как нужно строить семью, как нужно воспитывать детей правильно. Как следствие, есть и внуки, и правнуки, все счастливы, все вместе, как бы все дружно живут. У моих бабушки и дедушки 50 лет, и, честно, очень счастливо, что они друг друга любят, вдвоем вместе всю жизнь прошли этот путь, и, честно, я горжусь ими, что они такие. Історії кохання у понад 50 років – не вигадка з книг чи кінострічок. Це власним прикладом доводять 12 херсонських досвідчених пар. Тож на прохання наших журналістів діляться секретами довгого та щасливого шлюбу. Треба розуміти і уступати друг другу. Це найосновне. Будеш уступати, будеш розуміти і буде сім'я держатися. І сім'я, і ще діти зв'язують теж. Це теж багато. Хочеться сказати, щоб молодежь ценила каждый день сейчас, каждый день, радовалась жизни, потому что жизнь скоротечна, так быстро пролетает, что не успеете оглянуться, уже закат. Цените каждый день и любите друг друга. Яна Самко, Ірина Мезенцева, Вадим Коробов, телеканал «Херсон Плюс».